І я хочу, і я також хочу. І ще майте на увазі. І я вам гарантую, театр, великий театр, я вважаю, я вам гарантую, борщ із Чебурашки, я не думаю, але, я все ж таки вважаю. І я не вважаю це популізмом. І я вас зараз трохи здивую. Під ефірний скандал там були всі. Це шлях в нікуди. Докази на стіл. Докази на стіл. Які ваші доказательства? І ще майте на увазі. Я ці офшорні рахунки відкрию. Я не вірю. Що буде робити новий президент? Приймемо нову конституцію. Негайно. Я можу сказати, я скрутила їм шию. Отець, ну ти видів? Я вважаю. Я вам гарантую. Там, де тендери освячуються. Борщ із Чебурашки може бути дуже небезпечним. Їм є за що мене боятися. А якщо ви станете президентом? Я стану президентом. Це точно не смачно.